Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Для вас работаю я, Гульсун Халилова, и я рада представить гостя. Це Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості. Пане Олеже, вітаємо вас. Селям алейкум. Радий вітати. Алейкум асалам. Приємно бачити і чути. Взаимно. Пане Олеже, недавно всех украинцев, нас очень обрадовали последние заявления главы ГУРМО Буданова Кирилла, который сказал, что вероятнее всего к лету следующего года мы выйдем на границы 1991 года, а это означает деоккупация всех наших территорий, включая временно оккупированный полуостров Крым. На что мы рассчитываем? Как вы видите перспективу? Ну, направду, якщо раніше цей сценарій, скажімо, я його озвучив, був оптимістичним в моїй градації, причому до літа це був такий найоптимістичніший, але можливий сценарій, то зараз він стає все більш реалістичним. На що Україна сподівається? Ну, зокрема, на те, що ми бачимо, що стійкість Росії виявляється меншою, ніж Україна. І останні всі кроки Росії, вони відбуваються за рахунок спалення цієї стійкості. Путін фактично конвертує стратегічні запаси і резерви цієї спроможності російської держави і російського режиму політичного в тактичні, оперативні, військові цілі. Ну, умовно. Наприклад, оголошення мобілізації. Це фактично удар під дих самому режимові і тому консенсусу, на якому він будувався. Для того, щоб отримати зараз додаткову масу живої сили, яку можна направити на фронти, щоб призупинити, витормозити наступ Збройних сил України, який був навпрочуд ефективний і по Харківщині ми бачили, і по Херсонщині частині. Тобто для Росії зараз важливо було виповільнити час, виграти собі час за рахунок того, що під ніж пішло, як то кажуть, фамільне золото по дрібній ціні. Або, наприклад, впливи на Заході для того, щоб створити ситуацію неоднозначності, скажімо, спробувати змусити Україну до перемовин, включалися найбільш топ-лобісти російські, починаючи від там різних маловідомих, завершуючи Шрёдером, Берлусконі нещодавно відкрив рота. Тобто палять навіть тих, хто, здавалося б, вже така, знаєте, а тепер працює артилерія. Ті, хто раніше залучалися тільки в якихось вже дуже критичних ситуаціях. І зрештою, що ми бачимо? І по першому, і по другому розмова йде стосовно можливості санкцій. Перший по Шрёдеру – можливість введення взагалі санкцій, і він став обструктивним в німецькій політиці. По Берлусконі зараз говорять, а чи не порушує санкційний режим, і чи не може це понести за собою кримінальну відповідальність у ці пляшки горілки, які несла Путіна. Вони обидва виправдовуються і опиняються в маргінесі. І нижче за ними всі ті, хто в цьому порядку денному потакали. Тобто, для того, щоб досягнути тактичної цілі, спалювався ресурс, який накопичувався роками, ці мережі впливу, які зараз фактично просто кидаються на амбразуру. Або в воєнному плані. Переозброєння Росії почалося 10-15 років тому. Якщо ми подивимося, скільки всього було поставлено на озброєння, то зрозуміємо, що майже все це було спалено за півроку війни. І тут так само Росія вимотується. Тому подальші всі кроки, які робляться з останнього часу, вони фактично є двояко направленими. Вони шкодять і Росії не менше, а навіть більше, ніж Україні. Та ж мобілізація, ті ж ведення зараз воєнних режимів на окупованих територіях і прихованого воєнного режиму на прикордонних територіях, віддачі їх губернаторам, конфлікти, які є всередині російського естеблішменту. Від якщо в публічний простір виривається дискусія Кадирова-Пригожина проти військових, це говорить про те, що режим не здатен змодерувати цей конфлікт, щоб він не виходив в публічний простір. Загасити його ще на старт. То есть мы можем, извините, вас перебила, что мы можем сказать, что идет некое противостояние среди российских элит. Абсолютно. Вот, а где вот эта точка нестыковки? Где они не стыковываются, на ваш взгляд? Дивіться, перш за все, давайте суб'єкти. Хто це? Це ті, хто мають приватні армії. Кадиров, Пригожин і далі поменше йдуть. Це силовики, мається військові, тобто конвенційна армія.
І тут перша точка конфлікту. Третя – це спецслужбісти, які представлені, зокрема, так званими воєнкорами, по яких ми так само бачили зараз, пройшлися доволі жорстко. І Гіркін, Стрілков, перший зрозумівши, що буде пахнути смаженим, жбурнув, чкурнув на фронт, і зараз відсидиться трішки. Невідомо, чи він на фронті, чи десь поруч з тим, але створює ілюзію, що він на фронті. Для того, щоб зрозуміти, якщо будуть проходитися жорстко, то, скоріш за все, цих воєнкорів будуть відправляти на фронт. Їх просто мобілізують, щоб закрити їм рота, щоб знизити карту впливу ФСБ. І тоді він ніби вже на фронті, і він в білих шатах. А якщо воно зараз згасне тощо, то він повернеться знову, почне вести свій влог, писати щось в Телеграмі і скаже, от я з'їздив, як і казав, і, коротше, молодець. І оця гра, вона йде між цими трьома вежами. Плюс є ще рівень регіональний, який також розуміє, що на його плечі впала ця мобілізація, утримання всіх, і, відповідно, він претендує на більші повноваження. І останній крок Путіна з тим, що губернаторам дали змогу тепер формувати трішки більше політики на місцях, відповідно, і бюджетні кошти підуть під них для того, щоб утримувати сім'ї мобілізованих, у випадку там їх смерті, ці гроші виплачувати тощо. Це от про те, що приходиться делегувати часть ресурсу нижче, що є непритаманним для путінського режиму, йому приходиться на це йти. Так от точка пересічення, вона в тому, як рухається війна, по якому сценарію, і як розподіляються ресурси. Тому що війна не дає зараз перемог Росії, і, відповідно, всі скидають з себе відповідальність за поразки і намагаються розказати, як правильно було би робити, щоб не на них подумали, що вони винні в цих провалах. А друга – ресурс, який обмежений, якого менше стає, а видатки зростають. Ось приходять військово-політичні, скажімо, рейки керівництва. Якщо до цього це було спецслужбісько-політичні або кримінально-політичні, то зараз це воєнно-політичні. Так от, в цьому розрізі Росія стає зараз крихкою, як ніколи раніше. Вона спалює цей стратегічний резерв, цей жирок стабільності і стійкості режиму. І, відповідно, невідомо, який з порізів, який з ударів може спричинити ланцюгову реакцію. І в Кремлі це чудово розуміють. Тому і намагаються йти на такі кроки, заміщувати певні елементи, переформатовувати, стикати лбами різних гравців. Тому що розуміють, що експорт хаосу у вигляді війни вже не працює. Війна – це завжди витіснення внутрішнього соціального напруження на периферии, за кордоны. Скажите, а есть ли все же силы вот среди российского истеблишмента, которые бы не против капитулировать, но с сохранением какого-то там лица? Или же там просто рассматриваются варианты, как дальше, куда дальше двигать эту войну и как сделать так, чтобы выбраться из нее сухим? Є, звісно, сили, які, капітулювати вони цього не скажуть, але які готові були би відмовитись від цієї авантюри і навіть відмовитись від частини територій, і навіть обговорювати відмову від Криму для того, щоб зберегти для себе вихіди на Захід і зберегти Росію як частину європейського простору. Тому що для них це бізнесово важливо, і цивілізаційно важливо, ціннісно для них також це важливо. Тобто це люди, які фактично там є представниками ліберально-європейської частини еліти сьогоднішньої. Вона є і путінська, вони всередині путінської влади представлені. Але зараз для них немає вікна можливостей, тому що їх одразу оголосять націонал-зрадниками. І, відповідно, вони, приймаючи ці правила гри, намагалися відмовчатися. І отут ще одна цікавинка. Всі останні кроки Кремля направлені на те, щоб максимально цю частину естеблішменту втягнути в ті чи інші рішення. Щоб вони своїм ротом, що називається, сказали, що вони підтримують, або підписали певні папери стосовно мобілізації, або інших кроків, щоб вони також були замазані кров'ю, для того, щоб вони не могли відмовчатися. І оце цікавинка, що з початку мобілізації Росія повністю переходить на рейки, де немає можливості відмовчатися. Ти або за, або проти. Раніше режим будувався на пасивності населення і, відповідно, по всій вертикалі догори пасивності. Від росіян не потребувалася активна участь ні в чому. Потрібно було просто мовчазливо підтримувати, не виступати проти. І оце не виступати проти дорівнюється підтримувати. Тому можна було собі жити паралельним життям, ходити на таганку, там займатися своєю роботою або бізнесом, фільми знімати, неважливо, хто де працює в ІТ-компанії, або він працює в адміністрації президента. Він міг собі просто свою думку тримати при собі
і виконувати конкретні завдання. Просто, знаете, Для мне нас показалось, мне показалось, что вот среди Путина, среди вот этих кремлевских башен, да, как принято это назвать, вот нет людей, которые могли бы прийти к Путину и сказать: Вова, ну это все, мы проиграли, мы проигрываем, король голый, все. Просто я почему пришла к такому выводу? Помните, когда было заседание Совета Безопасности России, где они принимали решения относительно признания так называемых ДНР и ЛНР, начиная с Шойгу, заканчивая там главой внешней разведки России, они все боялись Путина, они просто не могли даже нормально сформулировать предложение, сформулировать мысль от страха перед Путиным. И мне-то казалось до этого времени, что как бы в России, там в Кремле есть все же умные люди, которые там управляют страной, а оказалось нет. Это люди, которые просто боятся Путина и боятся хоть слово даже ему сказать. Поэтому я задумалась, а если действительно те, которые могли бы сегодня прийти к нему и сказать: ми проігруємо, нужно капітулювати. тих, хто так думає, є, а тих, хто готовий прийти, ні. Всі, хто міг би сказати Путіну ні, Путін витіснив і їх з'їло середовище. Їх немає. Якби були такі люди, то зараз би війни би не було. Тому що навіть частині російського естеблішменту, принаймні те, що я інсайдами знаю, було зрозуміло, що цю війну не виграти. І що це дурня абсолютно йти на неї в повномасштабному вигляді. І цих людей просто ніхто не слухав. Ті з них, хто декілька сказали Путіну свої сумніви, їх швиденько відтіснили. Це і стара гвардія, певні люди, там Рогозіни і так далі. Тобто і ще були з олігархічного середовища також, які намагалися. Але все це абсолютно без різниці. Якщо Путін прийняв рішення, то його вже не звернути з нього, а в них немає жодних інституційних ресурсів для того, щоб його зупинити або поміняти це рішення в обхід Путіна. Тому зараз Путін себе взяв і примотав фактично ланцюгом до Росії і сказав: піду на дно разом з Росією. І вони є заручниками цієї ситуації. А вирішитися, наважитися на те, щоб змінити Путіна, вони не готові. І вони в слабкій позиції. Направду, тобто зрозуміло, що для них це не гра з очевидним результатом, а це гра з високими ризиками. Тому сподіватися на те, що зараз буде палацовий заколот, я би не став би. Або тим паче сподіватися, що буде всенародний бунт і Путіна знесе революцією. Ні. Я думаю, що... менее вероятный, чем дворцовий переворот, ні? Так, я думаю, менш вирогідно, тому що населення там ще може сидіти доволі довго, спустивши очі вниз. Це частина політичної культури російської. Там може бути тільки коли хвиля цих мобіків, чмобіків піде назад, люди, які тримали зброю, які озлоблені на владу і так далі. Але це все буде після того, як фактично війна перейде свою кульмінацію і зайде в фінішну фазу. Коли от вона вже завершується, на наших очах війна завершується, і відповідно частина людей демобілізуються з війни, от вони можуть стати частиною для, скажімо, рушійною силою низових змін всередині Росії. Не на краще, тому що це буде просто бунт. Він, як завжди, по-російському буде кровожерливий, безглуздий. Але я думаю, що, направду, до нього навіть не дійде. Тому що оце спалювання стратегічних ресурсів, воно призводить до того, що режим стає крихким, і він починає колапсувати по частинах. І от подивимося, цілком вирогідно, що ми побачимо крах цієї квазі-імперії. Квазі-імперії, тому що вона фактично є такою собі китайською підробкою західних імперій. І як вона почне просто розвалюватися через неможливість виконання функцій, які мають бути. Які чиновники просто будуть захлинатися в завданнях, десь частини будуть саботувати ці рішення. Вона просто почне розсипатися, крихко розсипатися. Я думаю, що це вб'є. Саме колапс системи її, а не бунт і навіть не палацовий заколот. Но то, что сейчас мы наблюдаем, эскалация конфликта, ракетные удары по центру Украины, в том числе и по Киеву, дроновые атаки, которые недавно были осуществлены на столицу нашей страны, удары по ТЭЦ, таким образом пытаясь, значит, нас лишить электричества, воды, тепла и так далее. Можно ли назвать это вот уже беспомощностью России и, возможно, некой какой-то агонией?
Безпомощністю це можна назвати в частині того, що вони атакують іранськими дронами. Мгм. Оце вже Да, ну безпорадність. раскройте. Вот, кстати, А, иранские дроны – это очень интересная тема, очень интересный вопрос. И, кстати, интересна позиция Ирана, то, как действует Иран. Я предлагаю подробнее остановиться на этом и обсудить беспомощность применения иранских дронов. Почему? Тому що вони розписалися, що їх дронів не вистачає, вони не здатні їх виробляти тощо. Мгм. Там в російських системах наведення навіть нещодавно, ну принаймні я не перевіряв, наскільки прям достовірно, але декілька джерел достатньо достовірно публікували, що знайшли камери, які в Швейцарії, по-моєму, були вкрадені, дорожні камери. Да. Тому що просто обмежені в доступі до сучасних технологій або цих пральних машинок, коли чіпи виймають і потім їх знаходять в російській зброї, тому що просто немає можливості мікрочіпи виробляти. Там, коли розбирають російські безпілотники, навіть ці орлани, одні з найкращих їх тощо, вони оці плати, які там, вони абсолютно не сучасні, вони з 80-х років фактично. Тобто по своєму типу це дуже громісткі, по матеріалах і так далі. Це технології минулого століття в прямому сенсі. І Росія тут показала свою технологічну відсталість, свою залежність технологічну, що вони направду були паразитом на західних технологіях, якби не кичились імпортозаміщеннями і всім іншим. І зараз вони фактично йдуть до Ірану і просять допоможіть. І Іран визначає, поставляти чи не поставляти, і як їм це використовувати в своїх торгах з Заходом. Тому що зрозуміло, що Іран це робить, зокрема, як елемент торгів і підняття ставок з тим, щоб досягнути угоди зі Штатами по ядерній програмі в тих рамках, які це цікаві Ірану. Принаймні чогось Разве не досягнути. усугубляет отношения с Западом? Разве это не усугубляет отношения с Западом, учитывая, что на Иране и так огромное количество санкций? Вот в чем их выгода? Усугубляє, погіршує, але питання в тому, що Іран і так під купою санкцій, і вони підставляють зараз військово-промисловий комплекс під санкції, який і так під санкціями, і говорять фактично наступне: давайте домовимось по нафті. А ми відмовимось від поставок, тощо ми засудимо, що, наприклад, Росія використовується по цивільних об'єктах, що це були поставки, які домовили ще раніше, наприклад, або там Росія вкрала креслення, або ще щось придумають. Ну, Ірану фантазії не позичати і вміння брехати в очі також. Ми пам'ятаємо, як з літаком брехали збитим міжнародних авіаліній України, як зараз з безпілотниками, це не наші безпілотники і все інше. Тобто вигадають. Але проблема в тому, що вони торгують зараз проблемою. Іран створює додаткову проблему і говорить, а тепер давайте це ляже на стіл в кошик перемовин зняття цієї проблеми. Рівно те саме, Это чисто бизнес-история. Создать проблему и предлагать решение. Купі казу, продай казу. Старе як світ. І в цьому випадку абсолютно та сама логіка. Через це Іран, наприклад, не поспішає поставляти ракети. Вони показали, що вони можуть ще більшу проблему створити. Так що давайте домовлятися зараз, наприклад. Іначе підуть ракети і будуть домовлятися вже з гірших позицій. Ну, це приблизно та сама логіка, яку переслідував Путін, і вона має свою дієвість до певного порогу. І Іран розуміє, що він так чи інакше під санкціями. От, власне, йому сильно втрачати зараз нічого. Ізраїль продемонстрував, що для нього впливи Росії всередині Ізраїлю є куди значнішим фактором для національної безпеки, ніж допомога Україні в відбитті іранської зброї, екзистенційного ворога Ізраїлю. І це також трішечки розв'язує руки. Ну, коротше, в цьому напрямку все доволі цікаво тим, що як раніше шахи їздили до Москви заручитися підтримкою, то зараз Росія фактично звертається до Ірану за допомогою. І Іран визначає долю Росії. Дати чи не дати. Ну, плюс заробляє. Я ж певен, що вони це не безкоштовно роблять. Можливо, вони отримали доступ до ГЛОНАССу, наприклад. Те, чого не вистачало Ірану, це супутникової програми. У Росії вона є. Хоча я тут, чесно кажучи, доволі скептично ставлюся, тому що ГЛОНАСС ще та історія з точки зору ефективності. Чомусь російська зброя літає не на ГЛОНАССі, а на GPS переважно, їх і безпілотники, і ракети. Тому що по ГЛОНАССу там дуже серйозні питання взагалі, наскільки воно є дієвим. І в яких точках достатньо супутників для забезпечення визначення локації з достатньою чіткістю, а в яких точках, може, взагалі просто немає цих супутників, і там буде такий еліпс розтягуватись на кілометр, що воно просто не буде працювати ефективно.
Ну, але там певні торги також. Іран зараз банкує в цих відносинах і намагається одночасно використати це підняття ставок із Росією і зі Штатами. Мгм. Но какая тогда у нас должна позиция быть по отношению к Ирану? Не дает ли это нам повода для полного разрыва каких-либо отношений со страной, которая поддерживает страну-террориста? Ну, Дає приводи, можна розірвати дипломатичні відносини. Україна зробила цілий ряд кроків по висилці посла, по зменшенню кількості дипломатичної присутності тощо. Але я думаю, що поки що просто залишають певний канал комунікації рівно для того, щоб було що зробити після того, як Іран або наважиться продати Росії ракети, або не наважиться. Якщо не наважиться, то Україна не буде розривати, наприклад, дипломатичні відносини, і можливо щось, якісь комунікації навпаки створять ініціативи, які будуть потихеньку їх відновлювати, наприклад, просто на замороженому стані, а після війни, щоб їх можна було відновити. А якщо Іран поставить і додатково допоможе Росії, то тоді зміло, буде розрив відносин дипломатичних. Просто Україна не відстрілює всі карти одразу. Але подивіться, тут інше важливо, що це тільки Іран і більше нікого. Навіть Північна Корея не поспішає допомагати Росії, хоча росіяни вивчали потенціали можливості по артилерії, по боєприпасах з Північної Кореї, але вона не поспішає цього робити. А Китай, скажімо, по непублічних каналах комунікації, те, що я знаю достовірно по інсайдах, чітко доніс позицію і до Росії, і до Штатів, що він не буде допомагати військовим чином Росії. Зовсім поставок зброї з Китаю не буде, ні відкритих, ні прихованих. Китай намагається залишитись поза військовою авантюрою Росії. Він підставляє плече в економічних питаннях, частково, знову ж таки, частково, навіть фінансових не повністю. Ряд інституцій банківських китайських вже вийшли з Росії, щоб не потрапити під санкції, плюс фонди, зокрема державні фонди китайські, які займалися інвестиціями в Росії, вони вийшли, отримали команду виходити з Росії. Вони розуміють для себе, що Росія – це Титанік, який вже знайшов свій айсберг, іде на дно. Просто Китай, Індія, Туреччина, зокрема, інші держави намагаються зараз в цьому супермаркеті, який перед закриттям, де товари всі йдуть зі знижкою 50, 60, 70%, там іде розпродажа. Вони намагаються по максимуму собі нагрести того, що їм необхідно. Китаю, наприклад, енергоносії, рідкозйоми, метали, вони зараз залізо в Росії, метали купують за ціною нижче собівартості для Росії виробництва цього металу. Наприклад, Туреччина до себе витягує фінансові потоки з Росії, переорієнтовує їх туристів максимально на себе зациклює, спеціально під це створюючи навіть авіакомпанії. Багато чого іншого, зокрема, переманюють великі корпорації з Росії. Вони намагаються також по максимуму зараз вигризти з цих поличок. Всі взяли таку, знаєте, велику корзинку і майже без розбору просто в цьому супермаркеті нагрібають собі, бо розуміють, що зворотній лічильник тікає і скоро він закриється. Росія зараз фактично цією війною поставила на кон своє існування в звичному нам вигляді. Вона пішла на ва-банк. Причому заздалегідь зрозуміло програшній грі. Дивіться А насколько далеко может зайти Россия? Очевидно, у нее есть проблемы как в военно-техническом плане, так и в экономическом, финансовом, политическом, дипломатическом. То есть проблемы и поражения на всех фронтах. И одновременно с этим продолжается эскалация. Вот какой дальнейший план и насколько далеко они могут зайти? Судячи з цього, стратегічний план Росії зараз – це день протриматись, ніч простояти. До того моменту, поки відкриється хоча б якась шпаринка, через яку вони можуть вийти на фіксацію ситуації і виграти собі час. Тобто виграти собі більшу дистанцію. Для цього потрібні перемовини, про які вони весь час говорять. Давайте доб'ємося перемир'я фактично. Перемир'я дасть можливість ковтнути Росію. Росія – це зараз отакий, знаєте, кіт-вбивця, який заглотнув жертву дуже важку і пішов на дно. Він не може і виплюнути, тому що вона там поперек горла стала, для того, щоб сплисти і взяти повітря. І сплисти з нею він не може, і проковтнути не може. Виявилися не по розміру, не по зубах для Росії. А плюс ця жертва ще із таким шлангом, який йде на захід, і їй якраз кисень подають, вона та дихає під водою. І плюс ще й адаптується жити під водою, на тих глибинах, куди тягне зараз цього кита. І цей кіт зараз не може нічого зробити. Росія фактично стала заручницею цієї своєї авантюри. І що їм потрібно?
перемир'я, далі вихід на якусь нормалізацію ситуації, для того, щоб перегрупуватися. Там, глядиш, зміниться геополітичний контекст. Може, Трамп прийде на виборах у Штатах, і це відкриє вікно можливостей. Тут от в Італії змінилася влада. Вони сподівалися, що це дасть їм додаткові важелі для розхитування Європейського Союзу. Дасть, але не критичні. І це вже зрозуміло. Видно, що Угорщина все одно, граючи російську гру, але тим не менше зі своїми акордами і своїми інтересами. Паралельно з цим Сербія також займає позицію, з одного боку, не дражнити Росію, але бути з Європою. Вони втратили ті вікна, які існували, їм потрібно, щоб хоча б щось змінилося в світі. Може, якісь ще війни розпочнуться. І, умовно кажучи, Китай розпочне кампанію на Тайвані, і Росія вже трішки відійде на другий план. Їм потрібно виграти час. Це зараз єдиний важливий ресурс для Путіна, і в нього цього ресурсу нема. Тому він все інше, людей, чмобіків, гроші, енергетику, стійкість режиму, свою владу всередині Росії. Він все це готовий з різною готовністю і в різній кількості, але палити в цю піч, конвертуючи це в час. Просто протриматися. Жодного там сценарію якогось майбутнього, якою буде Росія, до чого вона прийде, його немає. До сих пір не сформульовано, а що ж є перемогою в цій так званій спеціальній воєнній операції. Він же цього навіть не говорить. Да. Не говорить саме тому, що він не знає сам тепер, а що для нього буде перемогою. Той рівень апетита, він формується під час їжі. Тільки якщо раніше сподівалися на те, що от докуди догризуть, отам зупиняться, то зараз до того, скільки з рота витягнуть. А тут цікавинка. З якими слоганами Росія йшла? Денацифікація, демілітаризація і фактично перекрой кордонів України. Денацифікація. До 24 лютого в світі не існувало єдиної думки стосовно того, чи є в Україні фашисти, чи нема в Україні фашистів. Ну, давайте чесно, російська пропаганда серйозно працювала над цим. І ціла низка різних, починаючи від абсолютних маргіналів, завершуючи цілком собі пристойними людьми на Заході, казали, ну, там от ці націоналісти при владі, які, в принципі, навіть під визначення фашистів можуть і так далі. Ну, оцю всю єрість російську повторювали. Після А в Росії хто? А в Росії, ну, це ж імперія, ну, ясно, конвульсії імперії, ну, куди діватися, вони всім радянським простором панували, до того ще більше. Можна зрозуміти їх, як на одному, не буду зараз цитувати хто, але представниця однієї з центральних західних країн Старої Європи на одному заході європейському, парламентському, коли сказала, ми засуджуємо, це ненормально і так далі, дії Росії, але ж можна зрозуміти, і отут все цим пояснювалося, але ж можна зрозуміти. Після 24-го вже ні в кого в світі не залишилось ілюзій, що жодних фашистів в Україні зроду не було. Їх просто не існувало, окрім як в запаленій фантазії Росії, і сказати зараз на Заході про фашистів в Україні, це одразу виставитися дурнем, який живе російською пропагандою і не вміє відрізняти пропаганду від непропаганди. Вже всі, хто був жертвою її на Заході, відцуралися і сказали, так, ми помилялися, ми оце дивилися, ну такий час, ми ж не розуміли, а зараз же все зрозуміло вже. А по Росії є повний консенсус у більшості цивілізованого світу, що Росія є нацистською державою фактично. І рашизм дорівнюється нацизм, дорівнюється фашизм. І він є загрозою не тільки для України, а для світу. Друге, демілітаризація. Україна за цей час війни наростила м'язи, підтвердила той рівень боєздатності, який був, і навіть наростила його, те, про що нас недооцінювали в цьому, підтвердила собі свою здатність. І четверте, Україна мілітаризувалася. Навіть в свідомості громадян, навіть свідомість українська, українські реалії політичні, суспільні, вони мілітаризувалися. А що з Росією відбулося? Росія демілітаризувалася. Вони втратили все те, що накопичували 10 років, зрештою дійшли до того, що потрібно у Ірана безпілотники брати. Причому якісь мопеди найпростіше, примітивніше. Вони навіть цього зараз виробити не можуть. А вона показала, що вони ніяка не супердержава. Якщо вони друга армія світу, то зараз вони отримали тумаків від України і виступили найбільшим донором мілітаризації України. Стільки зброї, скільки було захоплено трофеїв російських,
танки, системи протиповітряної оборони, БТР, машини, просто зброя, мається на увазі там гранатомети тощо, стільки не було поставлено жодною країною світу. Росія топ-1 в мілітаризації України. Тобто вони досягли зворотнього. Третє – територіальна цілісність. І отут найцікавіше. Україна вже фактично заявила своє лідерство в визначенні майбутнього Росії. Рішення Росії зараз приєднувати окуповані території це було порушення консенсусу, який негласно існував і на Заході, в тому числі, на жаль. Бо Україна в 2014 році програла дипломатичну інформаційну битву. Консенсус того, що по Криму зрозуміло, що незаконно, не визнаємо, але тим не менше ревізії це питання не будемо піддавати, поки Росія там не посипеться, не зміниться ситуація тощо. Те саме, що було з Балтійськими країнами, коли їх захопив Радянський Союз. Не визнавали до останнього, що стало потім підґрунтям для того, щоб вони могли відновити свою незалежність швидше і отримати допомогу в цьому. Але тим не менш ніхто з Радянським Союзом не рвав дипломатичних відносин і не воював через те, що вони захопили Балтійські країни. Коли Росія зараз приєднала ще 4 області українські, вони самі зламали цей консенсус. І дали змогу зараз Україні. На один статус з Кримом. Абсолютно. І це говорить про те, що і далі може бути приєднання, апетити і так далі. Тобто, і тут світ сказав, ну не ми зламали цей консенсус. А Україна сказала, ми же вам казали, перемовин жодних не може бути, далі по списку. І ключове, Україна сказала, а тепер дивіться, як це грає проти. Так само, як з демілітаризацією, так само, як з нацистами, історію про денацифікацію. Якщо ви самі створили тепер в себе рану, розірвали свою цілісність територіальну, там же ж не дарма зараз жартують, вам контурну карту за яке число Росії. Тому що тепер невідомо, а де ж цей кордон реально проходить. Україна сказала, ми також вміємо цю гру грати. І тепер вже це легітимно. Тепер же світ це не буде сприймати як агресивні дії з боку України, необдумані, емоційні, а це будуть сприймати як абсолютно легітимне і легальне право України. Говорить, ага, отут були у вас пунктиром кордони з Японією, а ми беремо маркер і промальовуємо, де ваш кордон з Японією буде проходити. Бо ми маємо право тепер. Ви самі стерли наш кордон з вами, ви порушили його, і ми тепер, як країна, яка з вами воює, яка претендує на перемогу над вами, будемо визначати, де ці кордони. Що там по Чечні? Багато в Росії суб'єктів проголошували свій суверенітет. Але тільки Чечня вступила в битву за нього, програла цю війну, в декілька ітерацій цю війну, першу, другу. І Україна каже, ми визнаємо суверенітет і вважаємо ці території окупованими. Там, до речі, є цікавинка в тому, як записана постанова. Так. Україна там не визнавала незалежності, тому що незалежність фактично там і не була як така проголошена, там суверенітет був проголошений і далі йшов спір. І Україна тим самим каже, ми визнаємо будь-яке рішення ічкерського народу, яке буде зроблено після деокупації Чечні, хочуть залишатися в Росії в статусі федерації, хочуть конфедерації, хочуть окремо будуть, хочуть з кимось об'єднаються, але це має вирішувати сам ічкерський народ без Росії. І ми говоримо кордон. І тут промальовуємо маркером кордон. Чим це важливо? Україна зараз створює прецеденти з посиланнями, відсилками до міжнародного права, з тим, як в майбутньому буде фрагментуватися Росія. До цих рішень потім будуть апелювати інші. З цими рішеннями України будуть солідаризуватися інші держави у визнанні посягань і Чечні, і інших суб'єктів, які захочуть, можливо, виходити з Росії. І Україна сказала, окей, ви хотіли зміни кордонів? Кордони зміняться. Але тепер не ви будете визначати, де вони будуть проходити. Но можем ли мы в таком случае говорить о том, что практически нивелируется угроза ядерного удара? Потому что до этого, что они говорили, Крым якобы территория Российской Федерации, и любое наступление, любая атака на Крым будет считаться атакой на Российскую Федерацию, а согласно доктрине военной Российской Федерации мы в случае атаки на нашу территорию можем применять ядерное оружие. Теперь они присоединились, значит,
так называемые ДНР, ЛНР, Запорожские и Херсонские области в состав России. Но они только вчера присоединили, а сегодня Украина уже деоккупирует те села, те поселки, те города, которые они там еле-еле на протяжении 7 месяцев пытались оккупировали, а Украина их за 2-3 недели возвращает обратно. И ничего. И никто ничего не говорит по поводу ядерного оружия, что это территория Российской Федерации. То есть можем ли мы говорить, что то же самое будет распространяться на Крим? Абсолютно. Абсолютно те саме. Тепер нема жодної різниці. І Україна показала декілька речей. Перше, де би ви там не малювали кордони, нам абсолютно байдуже. Ми чітко заявили кордони 91-го року. Все, що по цей бік цього кордону, це наше. Контролюєте ви зараз, не контролюєте, вважаєте своїм, не вважаєте. Байдуже. Це все цілі до звільнення. Все, що по той бік кордону 91-го року, ми приєднувати не збираємося. Це ваше. Але потрібно буде в рамках військових дій для того, щоб подавити їх можливості логістики, можливості атаки по Україні тощо, ми будемо бити по цих цілях. Ви самі розпочали цю війну. Відповідно, для нас немає там недосяжних цілей тощо. І мостом ми підтвердили, що якщо проанонсовано, що щось буде підірвано, воно буде підірвано. Україна, не Україна, всередині там ФСБшники воювали з ГРУшниками, чи з силовиками, чи з військовими. Без різниці, хто підірвав Кримський міст. Угу. Але його було підірвано. І це меседж про що? Що ніхто і ніщо в Росії не є недоторканними. Кримський міст важливий був не тільки символічно, як акт перемоги України, там якоїсь тактичної, і не так, як акт поразки Росії. До цього була крейсер Москва, наприклад, і так далі. Це дуже важливо для піднесення суспільства в Україні і для пригнічення психологічного росіян. Але там є ще один важливий момент. Є, скажімо, простір уявного. От в Росії суспільство могло собі уявити, що може відбутися от усе, умовно. От щось, що вони називають усе. І у цього є певний кордон. От те, що за рамками цього. Так от міст – це був кордон. Це було за ним. От перше, що за ним. Оце може трапитися, але міст вони не зможуть дотягнутися. Бо там бойові дельфіни навіть охороняють цей міст, супутники, ракети, все, що можна. От цей міст, краще нього охороняють, можливо, тільки Путіна. І то тільки тому, що Путін може рухатися, а міст стоїть на місці. І все. І по ньому вдарили. А якщо вдарили по мосту, який був за гранью того, що могли припустити, от пересічні росіяни, то тоді, значить, може відбутися все, що завгодно. Не існує цього горизонту, і, значить, все те, що навіть собі уявити не можуть, воно все одно може відбутися. Який це меседж російським елітам? Всередині, як це спрацювало? Що будь-хто може бути мішенью. А тепер давайте подивимося обстріли Росії. Скільки разів вони кричали про те, що будемо бити по центрах прийняття рішень? Ракети в Києві прилетіли по 3 пам'ятниках. Оце був їх символічна відповідь за міст. Як логістично, так, вони за міст мстяться тим, що вони б'ють по критичній інфраструктурі. Так вони це планували задовго до мосту. Вони би це робили безвідносно до мосту. Це був сценарій, який вони проговорювали, який вони робили. І українська розвідка чітко знає про те, що сценарій по ударах був заздалегідь узгоджений. До того взагалі міст спровокував їх це зробити раніше і заявити, що це і є відповідь за міст. А вони це просто збиралися зробити, коли б в Києві і в Україні були б морози. А за міст це була відповідь по пам'ятнику Шевченку, по пам'ятнику Грушевському і по пам'ятнику Володимиру Великому. Не потрапили в жодний з цих 3 пам'ятників, правда? Да. Тут криється ще, зробили тільки біля Шевченка, це, звісно, зараз до певної міри цинічно прозвучить, але, тим не менш, найдорожчу пісочницю в світі. Зараз там діти граються в цій вирві на дитячому майданчику з цим піском. І тому що там ракета тільки коштує, дивлячись, яка прилетіла, але мільйони. Там, по-моєму, чи «Калібр» прилетів, чи 101-ша ракета, я не пам'ятаю, там ціна від декількох мільйонів до 30 мільйонів, якщо це про кінжал, наприклад, мова, але в цьому випадку не кінжал був. І чим це важливо? Окрім, зокрема, і те, що вони не потрапили. Жодна з ракет, можна, звісно, сказати, що українська ППО збила саме ті ракети, які летіли на центр прийняття рішень. Так звані. Ми розуміємо, що в Україні центр прийняття рішення в кожному дворі. Тому що тут немає ієрархії, ми горизонтальне суспільство. Але тим не менш, Офіс президента
Верховна Рада, Кабмін, Генштаб, Міністерство оборони, РНБО, розвідка, Міністерство справ, СБУ. Коротше, дуже багато цих центрів прийняття рішень. Якщо ви візьмете мапу Києва і візьмете оцю похибку, на яку ракети зазвичай помиляються, десятки метрів, тому що високоточна російська зброя – це та, яка не більше 50 метрів промахується від цілі. Хоча за нормативними даними вона там, по-моєму, до 10 метрів може відхилення давати. Але Бог з ним. От якщо окреслити все це, навіть 500 метрів радіус візьмете від кожного будинку, зрозумієте, що залишається не так багато простору поміж оцих білих плям, де рівно віддалені від всіх центрів прийняття рішень, беремо в лапки. І вони саме туди вдарили. Чому? Тому що якщо б вони вдарили, бодай по одному міністерству українському, то аналог такий самий в Росії побіг би вже в посольство Британії казати, що я всіх здам і все здам, тільки скажіть, що я не є легітимною ціллю. До дітей моїх приставте Мі-5, мене, будь ласка, внесіть в список не цілий, а я ж буду працювати з вами, я ж все здам, всіх. Тому що вони будуть розуміти, що і до них дотягнуться. Якщо міст дотягнулися, то немає жодних запобіжників від того, що якщо буде такий удар, що дотягнуться до будь-кого з них. Ну, недоторканных России украинские удары будуть якраз точечними і точними. Безумовно. І вони це також добре знають. Вони та знають, скільки ракет вони пустили, скільки з них не взлетіло, не долетіло, скільки з них було збито, і скільки лише долетіло до цілі і ніби потрапило в неї, а скільки з них, який відсоток, потрапив саме туди, куди мав в цій цілі. Бо вони дуже часто відлітають трішечки і не потрапляють саме в ті, наприклад, ангари або саме в ті приміщення, які було запрограмовано. Просто там по території, наприклад, тієї ж електростанції, але рівно не туди, куди планувалося. Про Запад в таком случае еще хотела с вами поговорить и про поддержку наших западных партнеров. Вот некоторое время назад, помните, дискутировали относительно того, что Украина хотя бы должна выйти на позиции 24 февраля 2022 года. Хотя Украина изначально говорит о том, что ее цель выйти на границы 1991. Но все же на Западе уже позицию Украины воспринимают вот как должное, как данность, как факт. Уже нет вот этого «давайте хотя бы до 24-го, а потом переговори». А вже немає просто цієї лінії. Бо її просто не існує. Вона була стерта, тому що якщо б українські війська були б глибше, то Росія могла б відвести до тієї лінії. А зараз ми бачимо, що вона десь співпадає, десь не співпадає, десь ми глибше пішли, десь ні. І, відповідно, цієї лінії як такої вже просто не існує. Ні в публічному дискурсі, ні в реальності на мапі. І не може існувати. Цієї проміжкової неперемоги її нема. До речі, я на минуле питання, що там не відповів одну важливу частину з приводу ядерної зброї і всього іншого. Я думаю, що Путін буде до останнього намагатися, як би це зараз не звучало дивно, але не використовувати ядерну зброю. Він, якби міг її використати, я певен, що він хоче. Але якби він міг її використати, він би її вже використав. Удари по російській території, перенесення бойових дій глибше, втрата територій Росії, окупованих раніше, удар по мосту Кримському, удари по Криму, Більбек і так далі. Було вже 1001 привід, під який можна було прив'язати оцей судний день із стертого поста Медведєвим. Але нема. Не робить. Тому що не може. Тому що зміниться позиція Китаю, якому прийдеться зайняти жорстку позицію проти Росії, тому що ядерним державам не цікаво девальвувати свою ядерну зброю. До моменту, поки хоча б хтось застосує ядерну зброю проти неядерної держави, ядерна зброя виступає інструментом стримування. І під це є певна доктрина воєнна і певна етика навіть того, що якщо на ядерну державу нападає інша ядерна держава, то вона гарантує, що вона її знищить. І, відповідно, вона не нападає. А якщо ядерна держава нападає на неядерну, нападає ядерною зброєю, то тоді фактично ціла низка країн починають озброюватися ядерною зброєю, тому що вони розуміють, що на них можуть напасти.
тому що їм потрібно захищатися від ядерних держав. Мгм. А зараз вже не як півстоліття тому. Ядерна зброя є доволі доступною, добре вивченою технологією, значно дешевшою, ніж раніше. І якщо раніше, щоб збудувати ядерну боєголовку, потрібно було Штатам затягати пояси Радянському Союзу, Китаю потім і так далі, то після того, як, наприклад, ЮАР, Південно-Африканська Республіка, ПАР, віднайшла ядерну зброю, випробувала її і відмовилась від неї. Мгм. Ну, правда, вона це зробила в тандемі з Ізраїлем. Ізраїль, який не є ядерною державою, але всі чудово розуміють, що є в нього ядерна боєголовка, нема, нікому не відомо, але ЮАР разом з ними Відомо, робив. так. Да, ну, тобто, секрет Полішинеля. Так. І відмовилась. З цього моменту було доведено, що не тільки супердержави, наддержави, економічні тощо можуть мати ядерну зброю. І, відповідно, зараз Китаю отримати десятки держав, які матимуть ядерну зброю, і, відповідно, розшириться клуб цих ядерних держав, взагалі не з руки. Це девальвує їх вагу. Це їх обвалює одразу в світі і запускає переділ, відповідно, і сфер впливів, і ваги різних гравців. Тому Китай чітко виступає проти. Так само, як Індія, так само, як Штати, як Британія і інші по списку виступають проти застосування ядерної зброї. Просто по інших і так зрозуміло. А от Китай, Індія – це прикордонний стан. І для них застосування ядерної зброї якраз є ключовим маркером, чи вони в нейтральній зоні до Росії, чи їм прийдеться зайняти сторону проти Росії. Повертаючись до Штатів і думок, які наразі лунають. Так. Про кордон визначилися, не існує його 24 числа. Ба більше, Україні вдалося виграти підтримку західних суспільств, симпатії. І це відбулося тому, що зараз Україна вже не позиціонувалася як жертва, а позиціонувалася як борець, який здатен. І це захоплює, це сягає собою коріннями європейської культури, як античної, про героїв і аганістичний наратив так званий, сягає собою християнської етики і історії, про Давіда і Голіафа і так далі. Це ціннісно і міфологічно, наративно, це зрозуміла ситуація Заходу, ліберальним демократіям. Це ситуація, в якій зрозуміло, хто є добром, хто є злом, і хто чинить правильно, а хто ні. І фактично це захопило і зійшло до глибинки, тому що це глибинні речі. Наприклад, Пітер Померанцев дуже гарно зазначив, що їх там якесь дослідження, воно показало, що Україна зайшла в глибинку американську, двоповерхову Америку, куди навіть внутрішнім політикам не завжди вдавалося зайти зі своєю проблематикою. Там байдуже цим фермерам, що там відбувається і так далі. Вони сидять собі, їм потрібно, щоб податки були нижчі і так далі. У них абсолютно вузьке сприйняття політики, а світ взагалі для них обмежується їх ранчо і те, що їх цікавить. І тут вони бачать українських фермерів, які тягнуть такими самими джангірами, які в них стоять, тягнуть російські танки. І вони кажуть, клас, офігенно. Це от якби ми поступали би. І ми також зі зброєю би тут ворогів би зустрічали, і танки тягали ми, які круті чуваки, які мужики. І Україна зайшла туди, і про Україну судачать, про неї піклуються, захоплюються, або там нервують, сопереживають Україні тощо. Те саме в Європі відбулося. Мої розмови з чиновниками в Брюсселі, наприклад, там вже за келихом пива, вони доводять наступне. Мені кажуть, ми захоплюємось вами, кажуть, але не тільки це. Ми захоплюємось собою. Ми не думали, що ми здатні працювати в такому режимі, що ми здатні дати опір. Вони відчули драйв цей. Тому що раніше один папірець в них узгодити, це було тижнями, щоб він пройшов через інститут. Зателефонувати, сказати, підпиши там, да ну, це ж поза правилами, так не робиться. Да і на що воно треба? Брати на себе додаткову відповідальність, тут до пенсії досидіти, і потім його чекає десь його будиночок, який він вже там виплачує іпотеку на Середземномор'ї для того, щоб з родиною відпочивати десь на Корсіки, умовно. А нащо йому то все треба? А тут сидять в чатах, в вихідні дні, в сигналі, переписуються, надсилають, вирішують ті питання, які півроку би вирішувались впродовж 24 годин. Він каже, ми здатні. Ми не думали, що ми на це спроможні, а ви нас пробудили. Ми відчули цей драйв, ми відчули, що ми можемо перемагати також, кожен в своєму напрямку. А это, как вы думаете, будет распространяться на зиму в том числе? Потому что Россия же, мы видим, сейчас пытается задействовать своего генерала Зиму, да? Когда зима их постоянно даже с истории спасала, если вспоминать там 1812 Бородинскую битву и так далее. И вот они рассчитывают, насколько я понимаю, что все-таки Европа поведется на этот газовый шантаж, и там некоторые
некоторые политики якобы попытаются надавить на Украину в вопросе переговоров. Такое реально вообще сейчас? Це вже давно не генерал. Часи, коли зима була непридатною для війни і так далі, вони пройшли. Вона залишається складною, звісно, і так далі. Але це вже не генерал Зима, це вже майор Отморозка в російському випадку. І його на Заході не сильно бояться, тому що він виглядає як той чмоня, і невідомо, чи він взагалі з кадрової чи з резервістської армії випав. А виходить з того, що це залучається зараз вже не від хорошого життя, то це точно резервіст. Вже немає тих, хто пам'ятає, що таке взагалі зимові. А останній вихід цього генерала в битву русско-фінської війни ознаменувався для нього крахом. Ні, направду, жарти жартами не спрацює. Я це кажу з серпня місяця і повторю. Так. Європа готова до зими. Вона прийняла всі міри, які потрібно для того, щоб сховища наповнити газом. І зараз я вже можу сказати, вони наповнені. Вони прийняли програми по заміщенню, по зниженню використання газу до 15%. І зараз я вже можу сказати, що вони виконали ці програми. А нащо цю істерію підтримують і на Заході? Зокрема, до речі, по домогосподарствах. Вже в частині країн ваучери виписали. В частині прийняли бюджети компенсації для зниження цих тарифів. Пересічний європеєць заплатить за опалення цьогоріч не набагато більше, ніж раніше. Для нього нічого особливо не зміниться. Але навіщо ця істерія? Зокрема, для того, щоб зараз відіграти електоральні мінуси, щоб десь після Різдва, десь після Нового року, туди, в січні, під лютий, неважливо, десь там, де буде потрібно, після Нового року, вийшов Шольц, вийшов Макрон і інші лідери в себе і сказали, ми змогли. На нас тисли, нас шантажували, але ми з вами разом змогли це пройти. І вони отримають такий електоральний відскок від цього, що він покриє ті втрати, які вони зараз несуть. А якщо б вони цього не робили, то взимку би почали би вити. Ну, ця зима складніша, ніж минула, от градусів на 2 менше опалення і так далі. І вони б не змогли вийти і сказати, ми разом з вами витримали. Вони зараз створювали собі майбутню перемогу. І це абсолютно зрозуміло. І в Росії це вже це розуміють. Вони по інерції ще кричать, що там замерзнуть. Але помітьте, вони вже розповідають про те, що замерзне Україна. Вони вже про Європу, яка замерзне, вже все менше і менше і майже не говорять. А чому ще про Україну говорять? Тому що подивимося, як опалювальний сезон пройде на окупованих територіях України, Росії, де вони не можуть запустити так само. І як він прийде на прикордонних територіях Росії, там, де так само можуть бути серйозні з ним проблеми. І їм потрібно створити картинку, що нібито в Україні Холодомор гірший, ніж в самій Росії. Оце буде цікава історія. Україна зараз готується максимально, у нас є підтримка світу, звісно, ця зима буде найскладнішою. Але ми її пройдемо. А от Росія не факт. И последнее, что я вас хотела спросить, не могу не спросить, это недавняя отставка премьер-министра Британии Лиз Трасс и новости о том, что экс-премьер-министр Борис Джонсон планирует снова баллотироваться на пост премьер-министра Британии. Что вы думаете по этому поводу? Что это означает все для нас в вопросе поддержки Британии и Украины? Ну, по-перше, ніколи не кажи ніколи, це означає. І британська політика вміє дивувати. Найбільш консервативна політика ставалась би, але там зараз навіть відставку Ліз Трасс, тому що дуже не хотіли йти на вибори, тому що програли би ці вибори, то там навіть є прецедент того, що правила гри змінюють під час гри. Це що притаманно українській політиці, наприклад, та британській, ну, коротше, трапляються абсолютно дивні речі, які ще раніше уявити собі не можна було. Якщо говорити про Україну, то нічого в мінус не зміниться. Позиція підтримки України має консенсус в британському суспільстві. І як би не було холодно, не холодно, це буде грати оцим відсотком незначною мірою. Ба більше, Британія якраз розуміє, що в цьому винна Росія, і навпаки це може ще грати і в посилення. Там буде залежати від того, які сили будуть домінувати, як це буде інформаційно розігруватися. Але це не буде грати в мінус. Раз. Позиція естеблішменту. Еліти підтримують Україну. Третє. Тому, до речі, і немає, на відміну від Сполучених Штатів, розігрування української карти в внутрішньополітичному боротьбі. Там є повний консенсус. 3. Це не республіка, це монархія Британії. І це має наслідком дві речі. Букінгемський палац нас підтримує, а сувереном є не суспільство, сувереном є монарх в Британії. І звідсілян похідна спецслужби. І серед них є чітка позиція, що Україну потрібно підтримувати. І Британія в цьому найпослідовніша і найфактично жорсткіша, мабуть, стійкіша в цій підтримці України. Разом з нашими найкращими партнерами і сусідами Литвою, Польщею тощо, Чехією.
І тому зміни позиції Британії не відбудеться, які би внутрішньополітичні катаклізми не були. Так, уваги може бути трішки менше. Так, звісно, можуть бути якісь затримки, промінки тощо в силу внутрішніх обставин. Але Британія буде робити максимум для того, щоб це подолати, і максимум для того, щоб це взагалі не відбилося на Україні. Дякую вам дуже, пане Олеже. Чохсагол, що знайшли время і підключились к нам в ефір. До зустрічі. Також навзаєм. Олег Саакян був з нами на прямому зв'язку. Політолог, співзасновник Національна платформа стійкості та згуртованості. Залишайтесь з першим кримсько-татарським. Коршкенче.